Все, вы там. Все? Покидаете нас, чи що? Да, пока-пока. Пока-пока? А где Ромка? Спрятался? И что это? Иди-ти-ти. Побег. Спрятался в травичку. И что, классно. По траве. И нырнул. Классно. Поспав классно. По травичке побегать-то. Все, тобі да? Би панамку, да, Ромка? Хоча вітерець такий собі. А там якось біля дому, тут немає. Я не знаю, чого так. Тут пару метрів. Спека. Спека! То ми додому підемо, мене не може на спеки. Да. Так. Зараз погуляємо, бо дитина прям щаслива. Я почала взувати його, він я знаю, що буде далі. Опа. Бабця вже несеться з панамкою. Тільки почула, хова. На полі заміна. Красунчик. Чікс. Ромочка. Не паримось. Подивись на бабушку. Ой, красунчик. Дякую, бабушка. Будь ласочки. Дякую. Що то? Клас? Травичка вище за Ромчика, це капець. Ну тут місцями травичка буває... Вище за маму з папою. Да. Ну за маму так точно. За маму так точно. Де до папи, де? Ляу! Ідеш до папи, погнав. Що то? Чи кругами трошечки. Ромка, всю траву витепчеш. Зараз мама впаде. Прийдеться засівувати ногу. Вириваєшся сідати, хазяїн. Хазяїн, вита дитинка. А це гарний газ, да, так? Що? Перевіряєш? І що там? Все гарно? Зайка, аж давай, зайка. Дуже хазяйновитий. Побіг. Що це за дикі танці, Ром? Кажи, я ходи, пішов, блін, гуляй, пішов, да, Ром? Ну не можна, зайка. Зараз підемо по Угу. Угу, тато, все, угу. Там павучки живуть, не треба туди йти. Да, да. Павучки там живуть. Ромасик, що там? Клас! Отпускай. Мама, що ти таке? Не можна! Знай. Все, капець. Вставай. Так, трошки пізніше. По цей. Не хоче, Ром, ти дивися на нього. Рома! Від Христяної подаруночок треба буде розпакувати. Ладно.